приблизно з третього дня війни я зрозумів, чим я зможу допомогти в обороні нашого міста. Вирішили ми варити їжаки для зупинки колісної техніки. Це маленькі їжаки, приблизно від 10 до 30 сантиметрів в розмірі, які проколюють шини автомобілям. Усі хлопці, які є з гаражів і з сараїв, все повитягували, матеріал, труби, все, що є, все, що було, з цього ми варили. Потім трохи вирішилося питання із матеріалом. Підприємство нашого міста трохи предоставили нам матеріала. Самим ефективним матеріалом для їжака є ось така 20-та труба. Її як можна гостріше треба відрізати, щоб максимально легко заходило в шину. Кропивничанин Олексій Сидоренко до війни працював слюсарем. Нині в себе в гаражі робить металеві їжаки. Нарізані, приготовлені прутки ми зварюємо таким чином. Навкрест і третій ось так, строго під 90 градусів. У нас вийшов ось такий їжачок. Для дуже великої техніки він не підійде, але якийсь великий грузовик ворога, він, я думаю, може зупинити. Такі їжаки попросила зробити тероборона. Крім одинарного варіанту їжаків, мене попросили на блокпостах ще отак зварити їх до кучі по три штуки. Всі ці їжаки, готові продукції, так сказати, передаються на блокпости. Про ефективність використання металевих їжаків розповідає військовий підрозділ тероборони. Прізвище не називає з міркувань безпеки. Дані їжаки являються дуже зручними механічними блокувальниками автотранспортних засобів, в частності важкої техніки. Наприклад, якщо брати їх і поєднувати між собою в певні такі лінії захисні, вони дуже добре зупиняють, наприклад, танки. Танк, наїжджаючи на них, може або механічно заблокуватись, або пошкодити гусінь і також зупинитися. Легкові машини і бронемашини, вони не здатні сунути такий важкий механічний блокувальник. Вона, скоріше, завдасть механічне пошкодження своїй частині і заблокується. Олексій Сидоренко каже, допомагатиме військовим, поки Україна не переможе у війні з Росією. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.